Село зникає з карти, заросло бур'янами, лишився один житель. Ми знаходимося в селі Червоне. Більшість людей його знає як село Молохів. Це село в 46-му році рішенням Верховної Ради переіменовано з села Молохів на село Червоне. Молохів, очевидно, назвали ще, як кажуть, ще спочатку дохристиянських часів. На цій території проводили жертвоприношення від фінікійського бога Молоха. І, очевидно, значить, також ця назва і залишилася, значить, за цією територією Молохів. Прикордонна смуга розділяв потічок, який проходить через село. Це, що було за потічком з, скажімо так, з північної сторони, це належало село Молохів до Мечищівської сільської ради. Це, яке було з південної сторони, це належало до Молохова-Кутівського. Єдиний була границя по селі, це був потічок. Як вода потекла, так і орієнтовно орієнтувалися, де є межі населеного пункту. На даний час прикро, але село наше Червоне, колишнє Молохів, практично зникає з карти України, бо тому що на даний час в даному селі тільки проживає один житель, це є Чалурський Михайло, який живе тут в селі, працює собі, він сам собі живе і йому тут добре. Ми жартуємо часто з ним, він і тут голова, і староста, все в його руках. Михайло, лишився в селі Червоному один житель на даний час. І сам собі дає раду. Садить город, садить собі барабольку, садить капусту, кукурузу, овес, пшеницю. Так. Виживає сам, що гамає. Своїх. Єдиний показник на всю область. На ціле село один житель, один кінь, одна корова і все інше виконує показники на всю область. Всі основні роботи сам, що на мене то. І жіноча, і мужчина, що мусив я сам займатися, і корови, церкою. Все саджу в бараболі, увес, тату, пшеницю змолотили ми вже, солому звожую. Тащина то там була. А вже нині копійки смо поставили. Маю, я все маю. Там ще пасека є. А ну чекайте, я тут додому назад. О, ти як я тут ловив. О, яка то робота. Бракує вам сама на ту гру. А я вже вивіз, я тут був, була стара, солома 23 роки. І я тут 4 фіри вивіз. Свіжу її вже вона беру, ось таке це є. Два роки тому ще з цієї хати 5 дітей ходило до Мечищівської школи. Зараз вони перебралися до села Котів і ходять Котові до школи. Бо тому що, щоб добратися до Мечищівської школи, до центральної школи, це треба перейти от туди, де пшениця, через ліс і туди аж на Мечищі. Хоча, незважаючи на історію, от позаду вас то колись працювала, функціонувала початкова школа, де навчалися учні. Було щось кажуть, 75 номерів. Колись казали, що тут навіть в газеті є, що щось тут було, 56 чи скільки дітей, тут школа була. Я тут ходив до школи, 4 класи. Школа. 4 класи тут було, туди до Мечищі ми ходили. То вже тепер ні, позаростало, людей нема, хати повалилися. Таке вже гарне село. Таке то вже село, то вже не село. Тут вже пустиня. О, тут була хата. Ото була хата. Чесно, ото був сад аж до лісу. Ото була хата. Там друга була хата, то хата коло хати була. Хутір.
тепер вже все. Ти то вже не буде, все. То вже хто буде? Хати порозвалювалися туди. Далі то вже навіть не пізнати, де хати були, позаростали чисто. Оце проходила центральна дорога села. От за тим потічком в кущах це ж знаходилася інша сільська рада. На жаль, проїзд ще є, але тільки для великої габаритної техніки. Лісовозів більше нічого тут не їсть. Ми зараз знаходимося на подвір'ю сім'ї Крук. Жіночка, яка жила останніми роками тут, 2 роки тому померла. Родичі до хати не з'являються, не успадковують. Але хата, крім того, що заросла бур'янами, знаходиться практично в добротному стані. Нічого в хаті не пошкоджено, двері відкриті, вільний доступ до хати. Ніхто нічого не чіпає. Але, на жаль, подвір'я заросло травою, бо нема нікого тут. Власниця житлового будинку, яка тут проживала. Того картина вишита за старих тих. А то таке вишито, тоді не таке просто треба було, чесно кажучи, їх треба було вміти положити. Ті нитки вони вишивалися, а потім ножницями тялися під так званий колишній баранець. Місцева легенда говорить, також, що під час Другої світової війни в Кам'яшках, значить, де спав літак. Люди не знали, чи то німецький, чи то радянський. Значить, казали, що він, значить, був наполовину із фанери, наполовину з алюмінія. І, значить, люди, скажімо, зокрема, і Бесага, які, значить, жили на Молохові, така фамілія, і Манзії. Вони з того алюмінія робили посуд, робили кружки, робили тарілки, ложки. От і той літак їх трошки виручив. Коли в Мечищеві була побудована і залізниця, очевидно, значить, цей край так само трошки ожив, тому що люди вже більше мали можливість кудись виїжджати потягами до Львова, до Тернополя, скажімо, чи до Ходорова. Ну, а в основному люди займалися землеробством, розводили худобу. Та то, що люди мають, то що я маю. Куди? Каштан. Вона така каштанка. Та що, я більше її годую, все. Віз схований в гаражі. Так. То є такий, десь легонько десь переїхати, я маю все для нього, сидіння, такі драбини, все. По-господарськи. Але все позакидано, я не маю часу, то все таке, то треба. А маєте все? Та казали, що зірка мені привезли. Та вони мені привезли недавно її. Таке вова. Але за коровою треба дивитися. Так. От я ще на зрані пасу, а тепер вони годин вигнати. Сильно того, ті бомки. Ну. Не годин. Що на одну худобину, де в село, то на ту корову, то на ту, а ту ще на одну. От тут жили люди, він лишився у боріг, якщо можна замітити, в тих бур'янах, хата в тих бур'янах, ще з сіном там стоїть. Напроти нас стояв, перше працювала школа, потім, коли школу тут закрили, в цьому приміщенні, відкрили магазин. Працював тут магазин, довозили кожен день хліб, кожен день довозили сюди продукти, незважаючи на погодні умови, бо сюди польові дороги. Переключалися на те, що навіть продукти довозили фірами. Кіньма перегружали з центрального магазину Мечищої,
І сюди довозили продукти просто кіньма, довезли фірою, щоб тут були люди забезпечені і хлібом, і сіллю, і водою, ну, всіма необхідними продуктами, що було. Тут колись у мене навіть гадюка була вивізла. Ого. Такова гадина. І казав я вже здавно, що мої казали, що не можна гадюки бити. Я не чіпав, раз так вилізла, другий раз. В тому там є така була щита. Така, знаєте, о... І вона десь туди перелазила і ще задушила. Ого. Сама. Затягнулася. Затягнулася. А така водич була вже. Довго. Так, то жила, витягала, секутіла. До мене, а я не живу, його пес гавкався на нього. І тому дивився, вона не жива. Та я взяв куштива. Треба було піджарити. Та делікатес. Та я взяв кіщ, завинув лах. Та його кігнулося, виніс. Що можу, знаєш мені? А я не чіпав. Бо, каже, не можна бити на своєму біщу. Каже, а воно як десь діло, так і... До речі, село Червоне, скажімо так, що за радянської влади, це було дійсно саме екологічне село в Тернопільській області. Саме частіше село від будь-яких хімікатів і нітратів. Навіть за радянської влади в село Молохів збудували кам'яну дорогу з села Котів, що було надзвичайно рідкісним на той час, щоб до якогось села будували кам'яні дороги щебеневі. До великих сіл не будували, а до такого маленького села, де було пару житлових будинків, збудували кам'яну дорогу. Це дійсно підтверджує те, що тут сама екологічна зона в Тернопільській області. І бачите, як по яблучках, жодного хробачка. Я думаю, що воно не зникне з пам'яті тих людей, поки будуть люди жити і вихідці суто з того села. Воно не має права зникнути.